Здравствуйте. Максим, випускник Інституту журналістики. А це чия ініціатива соціальна, що саме за вашої підтримки відбувається журналістська весна? Ваша чи інституту? Ми підтримуємо абсолютно всі ініціативи молоді, які можуть зробити більш конкретно спроможні. Ну хто запропонував саме, що за вашої генеральної підтримки от відбувається весь фестиваль? Володимир Різун чи ви? Ми користуємося принципом, якщо хочеш зробити щось добре, зробити.